грудні в Україні зростуть пенсії в середньому на 40 гривень. Мінімальна тепер буде 949, бо саме такий прожитковий мінімум для непрацездатних. Він зростає на 55 гривень з 894 до 949 гривень. Цей перерахунок торкнеться понад 13 мільйонів пенсіонерів. Пенсійний фонд проводить його автоматично, тож писати заяви і спеціально звертатися до відділень не потрібно. Нині середній розмір пенсії в Україні 1484 гривні. Виплати йдуть без затримок з 4 до 25 числа кожного місяця, запевняють у пенсійному фонді. Перерахунок буде проводитися автоматично. На сьогоднішній день ці перерахунки проведені. І з 4 грудня наші громадяни будуть отримувати пенсію вже перераховані в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму.